Є така фраза, що рано чи пізно любе гамно спливає. От стається тебе в житті якась херня, да? Ти спочатку отрицаєш, потім питаєшся щось вияснити, потім питаєшся щось поміняти навіть, потім ждеш, що время розставить все на свої місця, але в кінці кінців ти забиваєш болт, починаєш жити нормально. Починаєш навіть общатися з людьми. І от коли ти виходиш в ті люди, як кажуть, да? Починає спливати оце от говно, понімаєте, з цього прошлого, від якого ти тільки-тільки відійшов. І суть в чому? Що люди, от, які з цим гамном в місті спливають, вони так хочуть його тщательно сховати, вони, блядь, міняють вулицю, міняють сім-карточку, вони, блядь, переїжджають в Магадан, блядь, в Гондурас, в Київ. Ну, люди, Київ, блядь, це село... Ну що Київ? Що Гондурас? Це не мегаполіси, блядь. Це село чуть-чуть більше, ніж Славут. У всіх скрізь є очі. Очі. І, блядь, хоч ти фамілію поміняй, хоч ти нахуй парики носи. Якщо ти зробив гамно, воно спливе. От, ну, от 100% вам кажу.